Кажуть, що нині Україна взагалі змінює повністю ставлення усього світу і самої себе до того, яким, в принципі, має бути військово-морський флот. Адже з ніг на голову свого часу все переставило, все перевернули українські морські дрони, які десятками потопили російські судна у Чорному морі. Великі кораблі зараз, за твердженням багатьох морських експертів, є неефективними в умовах сучасності. Відтак експерти і прогнозують майбутнє, щонайменше українського флоту, за невеликими катерами, невеликими кораблями та все тими ж таки морськими дронами. Відповідно, Британія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Нідерланди, ми маємо дуже хороших союзників на шляху до досягнення нашого покращення або оновлення, можна так би мовити сказати, флоту, і вони постійно нас підтримують передачею десантних катерів. Йдеться про ось такі кораблі від шведської фірми Saab під назвою CB-90. От є шведська машина CV-90, це бронетранспортер, combat vehicle, тобто бойовий автомобіль, бойовий транспорт. А це CB-90, тобто combat boat 90, бойовий човен, бойовий катер. От саме про такі CB-90 я сьогодні, друзі, у збройовому огляді і розповім. Раді вітати вас на Фабриці новин. Мене звати Василь Пихньов. Запрошую до перегляду цього збройового огляду. Долучайтеся своїми коментарями, підписками. Також пишіть власне свої враження щодо тієї техніки і загалом щодо стратегії, як його називають, москітного флоту, який складається із невеликих кораблів, морських надводних дронів. Ну і про кораблі, які я конкретно буду розповідати, це CB-90. Підтримайте вподобайками, зрештою, це відео. Отже, розпочнімо, друзі. Найперше, напевно, варто сказати, що тема про формування ось такого москітного флоту, вона стала, в принципі, обговорюваною, доступною, та навіть передача будь-яких засобів та технічних засобів, плавзасобів для нас стало доступною тільки після того, коли Україна і наші Збройні Сили, Сили оборони нашої держави дуже успішно розчистили від росіян північно-західну частину Чорного моря. Відкривши таким чином можливості для експорту Україні через Чорне море, можливості для того, щоб ми, в принципі, могли забезпечувати свою економіку морем. І це було дуже і дуже важливо для нас. Найголовнішу функцію в цьому зіграли надводні дрони. І от коли росіян було вигнано і з острова Зміїний, і з усієї південно-західної частини Чорного моря, і там стало вільніше дихатися, всі почали говорити, а чи потрібні кораблі, як от типу Росії, там крейсери Москва і тому подібне? Ні, тому що вони не поворотки в сучасних умовах. Потрібно щось маневрене, щось швидке, що буде здійснювати фактично, що як на суходолі, тактику тисячі порізів або тисячі укусів. І фактично, що цей процес фіналізувався сяк-так на початку цього 2024 року. Тоді ж була і створена, по суті, коаліція морської підтримки з України і Збройних сил України з цією морською компонентою. Так, відповідно, у лютому цього року, 2024-го, Швеція передала перший ось такий кораблик, який називається CV-90. Тоді був найбільший взагалі історичний пакет допомоги для України, і в складі цього великого пакету допомоги від шведів були якраз і такі кораблі. Подивімося на них, як вони виглядають, зрештою, на відео від Міністерства оборони Швеції. Отже, Швеція у лютому передала 10 кораблів такого типу. За деякий час по тому про передачу певної кількості CB-90 із власної наявності для України також заявили і Нідерланди. В березні вже цього року стало відомо, що певну кількість, як зазначалося, десантних катерів транзитом через Румунію і з навчанням у Румунії надасть Фінляндія. Ну, це традиційно для цієї країни. Фінляндія ніколи не розкриває кількість в своїх пакетах того, що вона передає. Відповідно, Швеція, потім Нідерланди, потім Фінляндія. І ці катери, як зазначали фіни у березні, які вони передають, будуть аналогічними шведським. До речі, одним із останніх епізодів постачання саме подібних катерів стала вже приватна закупівля від мілітарної ініціативи Ріната Ахметова, фонду, який називається «Сталевий фронт». І тоді от представник цієї ініціативи, праворуч його бачите, він передає в руки спецпризначенців головного управління розвідки 3 такі кораблі. Та про це я, друзі, розповім трішечки згодом. Перейдімо ж натомість до загальної стратегії того, як має формуватися малий флот і яке значення в ньому мали би мати ось ці кораблі CV-90, яких нам сумарно передали або мають передати, або ми очікуємо щодо передачі, ну, близько кількох десятків, чесно кажучи,
штук. Отже, повернімося до ось такого відео, для того, щоб поглянути на оглядовий, власне, оглядові кадри того, як наскільки, ну, красиво, звісно, так, такі кадри, як знімають, як іде цей човен, який він маневрений, який він швидкий, рухається поблизу, це, до речі, в Швеції зняти це відео, рухається він поміж каміння острівних таких частин, що демонструє його маневреність. Отже, на перший погляд здається, що така форма військової допомоги для сил оборони у вигляді такої кількадесятків десантних подібних кораблів може виглядати як мінімум дивно, тому що, ну, можна сказати, ми ж на суходолі насамперед воюємо, ми маємо сухопутний характер нинішніх бойових дій. То чим нам допоможе техніка і озброєння для, скажімо так, морських або водяних боїв? Адже ми нібито навряд чи готуємося до морського десанту. З огляду на те, що в складі Збройних сил України існує корпус морської піхоти, вочевидь, для такого об'єднання, напевно, потрібна певна кількість десантних, якраз таки, висадочних засобів, хоча б для дії у прибережній зоні Чорноморського басейну України. Combat Boat 90, тобто CB-90, тобто цей корабель, про який ми зараз і говоримо, це військовий швидкісний броньований десантний корабель, який розроблений шведською компанією Dockstar Warward. Він входить до складу концерну відомого шведського Saab, ну, який ми, звісно, знаємо там. І вони і ракети виробляють, вони і автомобілі виготовляють, тобто це шведи, вони мають зазвичай дуже часто повний закритий цикл взагалі виробництва усього. Відтак, ці саабівські штурмові катери, назви яких ви можете зустріти також і шведською, які називаються Stridsbat 90, це шведською мовою. Вони мають довжину та ширину корпусу у 15,9 метрів, ну, тобто майже 16 метрів, 3,8 метра в ширину, майже 4, водозаміщення до 23 тонн, даруйте. Це означає, що такі габарити дозволяють перекидати ці катери суходолом без якихось особливих логістичних, так би мовити, ускладнень або навантажень. Екіпаж його 3 особи, десант до 21 особи. А дальність плавання такої платформи на крейсерській швидкості сягає до 300 морських миль. 300 морських миль, якщо перекладати на сухопутну сприйняття, так би мовити, то це приблизно 555 кілометрів. Цей катер дуже при цьому швидкісний. Він розвиває швидкість до 40 вузлів. Знову ж таки, по сухопутному це 74 кілометри на годину. Він винятково маневрений, що ви бачили щойно на відео, дуже вліво-вправо швидко зупинитися, це його, так би мовити, стезя, він динамічний, і, до речі, про швидкісну зупинку, його гальмівна дистанція від повного ходу до повного стопу становить лише 2,5 довжини корпусу, тобто 40 метрів. Про що йдеться? От йде десант по воді, йде просто корабель цей човен по воді, і він швидко, він на повному ходу, на максимальному ходу йде, йому треба швидко зупинитися, витискаються гальма, і от у 2,5 корпуси цього катера на 40 кілометрів, на 40 метрів, він зупиняється. Зазвичай це гальмівний шлях забирає набагато довше, там до 100, можливо, метрів, а тут 40. Тобто фактично, що дуже швидка можливості зупинки, відповідно, і висновки про його маневреність теж будуються. Крім цього, цей корабель можна використовувати як для розвідки, так і для мінування акваторій. Його можна використовувати для спостереження і навіть для збору розвідданих. Для, от, власне, для розвідки на борту кораблів встановлені спеціальні радіолокаційні станції. При цьому на катерах також наявні дуже цікаві зразки озброєнь. У них щонайменше є три турелі, на які може відповідно встановлюватися те чи інше озброєння. Найперше – це кулемети 12,7 мм, браунінги, або ж це можуть бути 40-мм автоматичні гранатомети. Крім того, для проведення ударних або диверсійних місій, катер може споряджатися легкими протикорабельними ракетами Hellfire. І, що найважливіше і найцікавіше, напевно, в цьому контексті функції корабля, які він може виконувати, і щодо майбутнього для військово-морських сил, він може перевозити 4 морські міни або 6 глибинних бомб. І ось ця інформація остання, вона, направду, є крутецькою. Чому? Тому що, якщо це справді так, то в теорії CB-90 могли би бути залучені також і для завдань по охороні морських комунікацій. Тобто прикривати, робити певні коридори для торгових суден. Про що, чим це крутецька інформація? Тому що в майбутньому це дозволить створити флот, який би унеможливив, можна так би мовити сказати, майбутню морську агресію Російської Федерації. Якщо такі кораблі зможуть ставити
відповідні міні-загородження, глибинні бомби проти підводних кораблів, міні-загородження проти надводних кораблів. І в такому ракурсі ось ця передача певної кількості десантних кораблів, навіть десятків цих десантних кораблів від наших країн-партнерів, важлива як своєрідна база для створення і розгортання нових сучасних національних військово-морських сил. Вони реально можуть стати такою собі, ну, основною платформою для майбутнього. Але поговоримо про те, які завдання CB-90 можуть на озброєні сили оборони виконувати нині і вже. І нагадаю, що Сталевий фронт Ріната Ахметова їх передав буквально у червні цього року не військово-морським силам, а саме головному управлінню розвідки задля, вочевидь, здійснення якихось десантних або диверсійних дій і тому подібне. І в цьому є певна цікава штука, тому що в нещодавніх морських десантних операціях на лівобережжі Херсонщини, на підступах до Криму ГУР дуже багато працює і багато показує свою роботу саме на відео, як вони пересуваються на різноманітних човнах. Яких саме, чи це є CB-90, нам невідомо, тому що це втаємничена робота наших розвідників, але вони це роблять. І про це от ми зараз і поговоримо. Зокрема, наприклад, застосування таких катерів є дуже затребуваним, як зазначають експерти, у понизі Дніпра, тобто на островах. Тому що завдяки своїм конструктивним особливостям CB-90 може фізично, скажімо так, залазити у найскладніші діри, тому що він здатен також пересуватися по мілководдю. Свого часу взагалі створення цих шведських катерів було зумовлене особливостями шведського узбережжя, численними острівцями, протоками, які роблять його протидесантну оборону справою насправді доволі таки складною та специфічною і такою, котра потребує особливих підходів. Відтак, у складі шведської берегової артилерії існували спеціальні амфібійні підрозділи. Ну, чесно кажучи, що це, чим це відрізняється від того, від тих функцій, які зараз виконує ГУР, центр морських операцій, сил спеціальних операцій і тому подібне. Відповідно, ці амфібійні підрозділи, це, як грубо кажучи, наші швидкі маневрені механізовані частини, тільки з катерами замість бронетранспортерів. У 2000 році навіть берегова артилерія Швеції взагалі була реорганізована саме ось у такий амфібійний корпус з акцентом на маневрені дії. А маневрені дії – це саме те, що треба в нашій асиметричній війні проти росіян. Відповідно, такі асиметричні кроки з різною, вочевидь, успішністю і завдають спецпризначенці ГУРу, в руках яких є ось такі катери по узбережжю Тендрівської, Кінбурнської кост, на островах Дніпра. І вся ця робота останнім часом, направду, дуже-дуже сильно активізувалася. Давайте подивимося епізод одного з останніх відео, як наші спецпризначенці ГУРу з'їздили, скажімо так, на Кінбурнську косу і навіть там виставили наш жовто-синій стяг. На розвідки, передаю вітання всім українцям з Кінбурнської коси. Ми завжди поруч. Слава! Слава Україні, героям слава. От, власне, з таким гаслом вони тоді звернулися. Це було зовсім нещодавнє відео. Чи пересуваються вони на катерах CB-90, невідомо. Але видно, що тут одразу низка і знаменітних плавзасобів. Ну, це конкретно точно не той кадр, але не факт, що і ці операції вони його не використовували. ГУР останнім часом дуже активно себе поводить, так би мовити, і на припущення декого, готуючи, фактично, що плацдарми для подальшого розчищення дороги до Криму. Дуже активно себе поводить на Кінбурнській, Тендрівській косі, на лівобережжі Херсонщини, там, де це все є, там, де є окупанти, там, де вони досі зберігають свої засоби, різноманітні механізовані частини, засоби протиповітряної оборони, там, де вони зберігають радіолокаційні станції та станції РЕБУ. Ну і, от, власне, подібні такі постійні виходи, вилазки. Їх багато хто критикує, називаючи такими, що вони безперспективні і не мають подальших дій, але я дуже вірю, і хочу вірити в це, що є просто речі, які я, наприклад, і ми з вами, люди цивільні, не здатні банально що осягнути. І ці операції, вони насправді будуть складовою майбутнього звільнення Криму. Отже, ось яка, друзі, історія, зокрема, і про катер CB-90, який мають, очевидь, зараз на озброєнні і наші військово-морські сили, і спецпризначенці, який довів свою ефективність і надійність в свого роду операціях ще шведської армії, яка насамперед базовим є користувачем цих катерів. Про нього вам сьогодні розповів, тож буду
щиро вдячний, якщо ви напишете свої коментарі, враження, поділитеся думкою щодо майбутнього цих катерів. Чи здатні справді вони бути таким собі майбутнім фундаментом для формування нового сучасного українського флоту? Пишіть про це все у коментарях, також підписуйтеся на нас, ставте вподобайки, і я вам дякую за увагу. На все добре.